відсутності ринка землі полягає в тому, що умови, які існують на сьогоднішній день, вони не передбачають довгострокових інвестицій в цю землю. Тобто, і ще одним ганебним фактом це є внаслідок цього недбале ставлення до земельних ресурсів. Це не можна віднести до всіх землекористувачів, але якщо взяти статистичну інформацію, яку готував Світовий банк, то на рік в Україні втрачається понад 500 мільйонів тонн родючого ґрунту, які можна виміряти близько 5 мільярдів доларів. Тобто ми на сьогоднішній день на додаток до тих боргів, які накопичуються в нашій державі, їх повинні будуть віддавати наші діти, ми накопичуємо ще й збитки в вигляді втрати родючості земель, які потрібно буде відновлювати, і оці мільярди доларів їх треба буде вкладати в цю землю для того, щоб відновити родючість цих земель. І на наш погляд, оця недбалість, вона полягає в тому, що права власності і ті, хто обробляє ці землі, на сьогоднішній день вони розділені. І власник землі не має можливості навіть контролювати якість того, як орендар поводиться з його землею. Інше питання, опять же таки, пов'язане з строковими інвестиціями, це все, що пов'язано з виноградарством, садівництвом, зрошувальними землями. Тобто той, хто обробляє, але не володіє, він не зацікавлений вкладати гроші в такі капіталоємкі питання. Тому, на наш взгляд, для того, щоб збалансувати питання власності, питання обробки землі, питання інвестицій, необхідно створювати ринок землі.